Загалом сама стратегія ведення війни в Україні в російських військових вона змінилася від початку вторгнення. Тактика, якісь способи завоювання територій, чи от за методичками, як починали повномасштабне вторгнення, так само і відпрацьовують російські окупанти? Ні, звичайно, дуже інша стратегія, і тактика, і логіка. На даному етапі, на другому етапі війни, вона дуже сильно відрізняється від першого етапу. Умовно, назвемо його бліцкригом. Бліцкриг проти Києва, проти інших міст України, це був масована спроба удару колон, механізованих колон, за таку досить примітивну логіку бліцкригу, проти ключових об'єктів, проти ключових структур влади в Україні, військових об'єктів. І вона була, в принципі, вся ця логіка, вона була розрахована на швидкоплинність та швидкоплинність такого удару та його спроможності відрізати Україну від контролю, обезглавити її, простіше кажучи. Ця логіка абсолютно ніяк не себе не виправдала, тому що українські військові змогли грамотно дуже нейтралізувати ці швидкі вклинення в територію України. Ми всі дуже бачили, як сильно знищувалися російські колони, які рухалися там через ліси, по трасам, по шосе. І тому вони, в принципі, вся ця помилковість цієї логіки і та її неможливість в наших умовах, в умовах величезної країни, яка є дуже ворожою, та і в умовах, де є сучасні та готовні збройні сили, які грамотно використовують тактику мобільної оборони. Тому вони, в принципі, змушені були визнати поразку на півночі України, покинути, в принципі, до 40% тих територій, які вони змогли зайняти після 24 лютого. Це Київ, це Чернігів, це Суми. І перемикнутися до звуження своїх завдань і територіально, і, в принципі, якісно. Вони перемикнулися на теж дуже досить примітивну логіку та тактику, але в принципі вона була більш адекватною їх спроможностям та можливостям. Тому в принципі зараз ситуація не така, яку ми мали під час бліцкригу, але це вогньовий вал з артилерії, який знищує все, що російська армія має перед собою, і потім вже російська армія наступає по попелищу, по знищеним землям, по виженим долинам, по зруйнованим містам. І, в принципі, за рахунок такої неймовірної артилерійської сили та, в принципі, безкінечних запасів, боєприпасів, вона, в принципі, і зумовлює більшу частину тих успіхів, навіть лімітованих успіхів, які вона має на Донбасі. Ну, як ми бачимо зараз, можливо, у нас скоро з'явиться привід сказати, що і ця зміна стратегії для другої фази війни, вона також принесла їм певні результати. У нас є втрачено Сєвєродонецьк і Сучанськ, наприклад, але навіть така тактика, вона вже вичерпує себе. Можливо, скоро нам доведеться це констатувати.